16:40. Дніпро. Росіяни скерували ракету Х-59. У місті лунає вибух. Анастасія – спортсменка, навчається та мешкає у коледжі. Саме його найбільше пошкодило російське залізяча. У момент вибуху вона була в укритті. Каже, від кімнати, де раніше жила, тепер нічого немає. Там багато чого. Там вікна, вікно вибите, все вибите просто. Мене просто, вибачте, мене істерика. Я не можу. У фаховому спортивному коледжі навчаються приблизно 500 дітей. Частина з них перебувала в укритті, інші поїхали на тренування. Завдяки цьому ніхто не постраждав, каже викладач. У нас, коли йде сирена, всі організовано в течение хвилини спускаються вниз. Повезло, що наші діти тренуються в двохразовому режимі, і багато дітей в закладі були на тренуванні. Російське залізяча пошкодило і дитячий садочок. Там вибиті вікна, понівечений дах та обірвані лінії електропередач. У момент вибуху повз заклад проїжджав Антон. Каже, почув різкий звук і одразу зупинився. Від уламків та вибухової хвилі постраждала його машина. Взрив, і машина раз зупиняється, глохне. Дівчина тут, я виходжу до неї, вона до мене підбігає, кричить, плаче. Щось чи контузило, чи що. Ухо на то, так. Контузіла, що казати. Слава Богу, що перепонки не полопалися, немає той крові. Поряд перебував й Іван. Чоловік сидів у машині, як раптом почув вибух. А потім на його автівку одразу почали сипатися уламки. Каже, дивом не зачепило. Я якраз вікно відкрив, і мене по телефону балакав. Виходить, через вікна мої і попала в слідущу машину. Там осколочок. А мені на кришу. Попала, якщо б трошки нижче, капець. Мені вуха і капець. У багатоквартирних будинках навпроти повибивало вікна. Та фахівці кажуть, пошкоджені можуть бути і дахи. Тому головам ОСББ радять перевірити їхній стан. Постраждало 7 будівель. Це біля 700 вікон пошкоджені. На даний час ми проводимо роботи щодо забиття цих вікон плівкою, буде проведено обстеження, заміри і будемо проводити роботи щодо установки даних вікон. Від ракетного удару постраждало щонайменше 18 людей. Серед 12 госпіталізованих – 5 дітей. Вони у стані середньої тяжкості. Постраждалі були з навколишніх будинків, це перехожі, тому що ви бачите, що вибух стався серед білого дня. За кожного пораненого українця буде справедлива відповідь, наголошує президент. Російські терористи отримують відповіді на їхні удари. Щоразу далекобійніші відповіді. Я дякую усім, хто реагує, хто виїжджає на місця ударів, щоб якнайшвидше надати людям поміч. Це найважливіше. На місці події рятувальники, Нацполіція та міські служби. Вони ліквідовують наслідки російської атаки. 6 комунальних спецмашин і бригада зачищають проїзну частину та тротуари. А також оглядають пошкоджене вуличне освітлення. Роботи з відновлення проводитимуть вже завтра, 3 квітня. Аймін Арнаут, Каріна Зейналова, Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».